Привіт крафтярам! Один з моїх підписників попросив мене розробити годівницю для його шиншил. Отже, технічне завдання було таке. Існує шиншила. Навіть кілька. Шиншила любить їсти. Вона їсть раз на добу. Щоб вага шиншили залишалась сталою, треба 30-35 або на двох 60-70 грам корму. Цикл годування має повторювати щонайменше 10 днів. Спочатку треба зробити контейнер, бо він задає розміри для всіх інших деталей. Для створення шестерень в Fusion 360 є плагін. Достатньо задати необхідні параметри і отримаєте готове тіло, яке можна об'єднати з іншими деталями. Для відомих компонентів, такі як двигуни чи тримачі для акумуляторів, я завантажую готові моделі з GrabCAD. Якщо креслення має відповідні розміри, то це дуже пришвидшує розробку. Далі розташовую двигун та шестерню на своєму місці та додаю кріплення для механізму мікроперемикача. Цей перемикач буде визначати точки зупинки для поворотного механізму. Опціонально тут можна було б додати трохи простору для налаштування його позиції, але я вирішив, що це можна буде зробити, підігнувши лапку. Також додаю кожух шестерні. Додаю місця кріплення для електронних модулів. Додаю кріплення батарей. Додаю кріплення для мікроконтролера. Додаю кріплення для кришки. Прорізаю отвір для USB Type-C. Прорізаю отвір для дисплея. Додаю кріплення для плати DC-DC перетворювача напруги. Додаю кріплення для плати транзисторних ключів. Прорізаю отвори для кнопок та створюю їм місця для кріплення. Додаю додаткові перемички та місця кріплення для збільшення загальної міцності корпуса. Додаю кришку. Далі додаю кріплення кріплень до клітки. Та додаю кілька варіантів желобів для видачі корму. Працює все дуже просто. Мала шестерня на двигуні крутить велику шестерню на контейнері. Мікроперемикач спрацьовує двічі на кожен контейнер, щоб була можливість використовувати розділювач на 20 порцій. Основна деталь годівниці – це контейнер, і це найбільша деталь. Вона друкувалась дуже довго. З іншими деталями буде швидше. Електроніка тут дуже проста. Для цього проєкту я вибрав ESP32C3 з мініатюрним OLED-дисплеєм, що дасть можливість відображати стан батареї та іншу налагоджувальну інформацію. Спочатку паяю дільник напруги на двох резисторах, щоб контролер мав можливість вимірювати напругу до 5 вольт. Далі приєдную кнопки. Одна кнопка буде будити контролер від сну, а друга для ручного запуску циклу годування. Приєдную плату з мосфетами до контролера. Вона потрібна для запуску двигуна. Також повне вимкнення цієї ланки дозволяє зберегти струм в режимі сну. Оскільки батарея має діапазон напруги від 3 до 4 вольт, то цього може виявитись замало для 6-вольтового мотор-редуктора. Тому цей перетворювач завжди тримає напругу двигуна на рівні 6 вольт. Приєдную мотор-редуктор до перетворювача напруги. Перед приєднанням треба обов'язково виставити правильну напругу на виході перетворювача, інакше є можливість палити двигун. Роблю перші тести. На кнопки реагує, двигун обертається. Далі трошки магії термоклею, і всі деталі вже прикріплені до своїх місць. Нарізаю метчиком різьбу для шпильки М5 та фіксую її клеєм. Оскільки в малій шестерні отвір круглий, то необхідно зробити імпровізацію на тему шпонки. В цей раз я вирішив спробувати вплавити кілька металевих частин від міжплатних з'єднувачів, після чого додатково зафіксував все клеєм. Роблю перші тести з контейнером. Спочатку я заклав кілька слотів для акумуляторів, але після вимірів виявилося, що така кількість акумуляторів не потрібна. Тому залишив один та замінив модуль для зарядки BQ25606 на TP4056 та плату захисту. Щоб можна було скинути захист після заміни акумуляторної батареї, додав у розрив ланцюга мікроперемикач, бо захист знімається лише тоді, коли навантаження від'єднане. Далі прикріплюю на своє місце кінцевий вимикач. Він необхідний, щоб контролер зупиняв двигун після видачі кожної порції. Тестую обертання вже з перемикачем. Одинарну та подвійну порцію. Прийшов час протестувати пристрій з кормом.
Насправді цей корм дуже складний для порційної видачі. В складі багато компонентів різної фракції: насіння, горіхи, солома. Але схоже все працює. Прикріплюю дно та кріплення до решітки. Тепер тестування в повністю зібраному стані. Спочатку малий жолоб, і все працює чудово. Тепер великий жолоб. І корм застрягає. Для цього корму цей жолоб не підходить, можливо підійде до іншого, з меншою фракцією. Але все одно підписник сказав, що йому такий варіант поки що не потрібен. Також в деяких випадках контейнер може застрягати через наявність довгої соломи в кормі. Що ж, тепер пробіжимось прошивкою. Це стандартний шаблон для всіх нових пристроїв ESP Home. Тут нічого особливого. Далі необхідно підключити приєднаний до плати OLED-дисплей. Для цього додаємо I2C шину, шрифти та бібліотеку самого дисплею. Дисплей повинен виводити стан заряду акумулятора, власний час та час наступного годування. Щоб контролер міг точно видавати корм, необхідне джерело точного часу. Оскільки власного джерела на цьому модулі немає, то буду використовувати NTP-сервер. Це, звісно, мінус, що годівниця не зможе гарно працювати без Wi-Fi, але це спрощує конструкцію. Щоб контролер не витрачав заряд акумулятора просто так, він буде лягати спати. Так само, як і мої датчики вологості ґрунту, але на значно довший час. Тут довелось трохи витратити часу для написання лямбда-функцій. Простим методом це працювати не хотіло. На даний момент робота з часом реалізована жахливо в ESP Home. Я не вкопувався, щоб знайти причину, але при збереженні дата втрачала 1 годину. Чому саме 1 годину, я не знаю, але майже впевнений, що це якось пов'язано з часовими поясами. Крім цього, ще є і інший баг. Коли при встановленні дати через Home Assistant після збереження нової дати вона втрачала 2 години, хоча цей баг і не відтворювався на іншому контролері. Далі йдуть перемикачі для інтерфейсу та для внутрішніх параметрів. Sleep Switch переводить контролер в сон та зсуває наступну дату годування. Step Switch визначає розмір порції, одинарна чи подвійна. Double Switch рахує друге натискання для подвійної порції. Перемикач синхронізації тут швидше працює як скрипт для визначення, що робити після прокидання – годувати чи засинати далі. Перемикач двигуна вмикає двигун та вимикає його по тайм-ауту, якщо щось застрягло. Тут необхідно додати сповіщення на телефон, щоб можна було оперативно звільнити застрягший корм. Далі йдуть кнопки для годування та прокидання від сну. Прокидання від сну відбувається від хардварного переривання на визначеному піні. Кнопка кінцевого вимикача рахує натискання та вимикає мотор. Далі вимірювання напруги батареї. Тут нічого особливого. Ось це в принципі і все. Якщо у вас є цікаві ідеї для реалізації, то напишіть мені про це. Також ви можете приєднатись до мого Discord каналу і розказати вашу ідею там. З підписника я грошей не брав. Суму витрат на матеріали він на моє прохання відправив в фонд «Повернись живим». І не забудьте підписатись, поставити лайк та порекомендувати відео друзям. До нових зустрічей!